Дорогі продівчанки, ніжні матері, турботливі бабусі, любі сестри, кохані дружини, милі доньки і шановні колеги, мені надзвичайно приємно вітати вас із святом вести і любові, Міжнародним днем прав жінок і миру. Сьогодні важко назвати хоч одну сферу діяльності в місті, де б не працювала жінка. Адже неможливо уявити собі наше життя без чарівних посмішок, дбайливих рук і небайдужих жіночих сердець. Доземний уклін вам за сумлінну працю, розуміння, сердечність, милосердя, якими сповнені ваші ніжні душі. Своєю мудрістю ви уминаєте гострі кути, терплячістю зберігаєте мир і спокій вдома і на роботі, любов'ю до людей і до праці. Ви будуєте майбутнє. Тож, дорогі бродівчанки, добрі і талановиті берегині людського роду та родинного вогнища, бажаю вам поваги від колег, добра від людей, радості від дітей, щирого кохання, міцного здоров'я та родинного затишку. Нехай ваші долі будуть щедро обдаровані теплом і любов'ю, а серця зігріти турботою і увагою рідних та близьких. Зі святом вас, шановні жінки! Весна зеленим птахом прилетіла, принесла радість і роздала людям. Сама як дівчина сміялась і раділа, засипала зерном землі п'янкої груди. Тоді пройшла зеленими лісами, луги накрила чудо килима. Сипає. Весна дівчатам вибирає долю, плете вінки в ромашковому полі. Лилась як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу в душі одвічні луни. Я попрошу весну.